Міжрегіональну банду наркодилерів викрила поліція Миколаївщини. Троє молодиків продавали кристаличний метадон, опій та димедрол по всій Україні. Оплату отримували на банківський рахунок підставної особи, а товар залишали в заздалегідь обумовлених місцях. Від слідства ділери тікали з області в область, а затримали їх на Миколаївщині. Після обшуків правоохоронці вилучили наркотичних речовин на понад мільйон гривень.